Обмеження для водіїв електросамокатів. Виконком міськради затвердив схему зонування режимів використання електротранспорту. Так, за новими правилами, трасою здоров'я їздити заборонено. В Аркадії та парках швидкість не може перевищувати 12 км на годину. В інших місцях дозволяється 20 км на годину. У департаменті зауважили, що нововведення діють як у день, так і вночі. А правила однакові для користувачів власних транспортних засобів та прокатних електросамокатів. Попередньо була проведена робота, зустріч з операторами, які надають послуги ці з електросамокатами. Наші домовленості будуть скріплені меморандумом. Цей документ вже готовиться від сторони органів місцевих самоврядувань. Його буде уповноважений підписати керуючий зам, це Сергій Миколаївич Тітюхін. Також його підпишують ті оператори у нашому місті, які надають послуги користування електросамокатами.